Крокодили, варани, мавпи та ще багато інших екзотичних тварин зібрав у свою колекції зоолог-мандрівник Валерій Кеменов. Вже завтра запоріжці у культурно-діловому центрі «Байда» зможуть побачити його експозицію. Цього разу Валерій Кеменов об'єднав на виставці одразу дві свої колекції – екзотичних тварин та унікальну колекцію черепашок, коралів, раковин, молюсок, а також представників світу комах. На сьогодні в колекції екзотичних тварин нараховується більше 80 видів звірів та птахів. Кожного року вона поповнюється новими мешканцями. Як всякий колекціонер. Як і кожний колекціонер, я постійно щось нове купую. З останньої своєї подорожі до Нової Гвінеї я привіз квакш – великих, гігантських. Окрім Нової Гвінеї, вони ніде не зустрічаються. Тепер я пишаюся їми. А півроку тому колекція Валерія Кеменова поповнилась ще одним живим експонатом. Народилася ось ця мавпа Саймірі. А цей тукан – раритет, каже зоолог. Оригінальний птах родом з Нікарагуа. Жодна приватна колекція, стверджує Валерій, не може похвалитися ось цим голосистим лемуром. А у живому світі тропіків він є. Також тут можна побачити і черепах, шиншил та хамелеонів. Не залишить вас байдужим і колекція дива природи. Морські їжачки, краби та хижі риби. Є в колекції зоолог і рідкісні та цінні види черепашок. Почне працювати виставка 11 березня у культурно-діловому центрі «Байда» з 10 до 20 години.